Існує таке помилкове судження, яке полягає в тому, що десь в світі або десь на полі бою є герой-парамедик, який витягує, рятує, надає допомогу, і після нього боєць виживає. Насправді цього героя не існує. Вибачте мене, парамедики. Поясню чому. Якщо ви, маючи можливість самостійно надати собі допомогу, не почали це робити, у них уже набагато менше шансів вкрасти час у смерті для вас. Тому первинно допомогу починаєте надавати саме ви. Наступним етапом приходять парамедики. Якщо на вашому етапі, на етапі парамедиків, все зроблено правильно, і ви зробили максимум, що ви могли, медевак зробить ще один максимум. І це дасть шанс зберегти кінцівку, зберегти життя, зберегти можливість функціонально повернутися в стрій. То медична допомога починається на полі бою, а медична завершується на етапі реабілітації. Тому, щоб рятувати одне життя бійця, потрібно не менше 2 десятків людей, які на це працюють. І з вас воно все починається. Тому ви тут вчитеся, тому ви сюди прийшли, і тому ви зобов'язані продовжувати вчитися. Тому що це ваше життя і життя ваших побратимів.